Директор Миколаєва облтеплоенерго Микола Логвінов говорить, підприємство несе збитки через діючі тарифи на теплову енергію. Ціни на енергоносії, товари, роботи та послуги постійно змінюються, але в собівартості теплової енергії це не відображається. Також, каже, користувачів заборгували підприємству 80 мільйонів гривень. До депутатів звернувся з проханням виділити гроші, в тому числі на погашення заборгованості по заробітній платі працівникам. Виділення грошей з міського бюджету дозволить підприємству розпочати опалювальний сезон вчасно. Після 2 годин обговорень члени комісії проголосували одноголосно за. Підтримали рішення виділити фінансову допомогу ОКП, направити її за пріоритетами перш за все на погашення заробітної плати і на погашення електричної енергії. Це вірне рішення, яке було прийнято в складних умовах. Протягом багатьох думок висловлювались рішення, спілкувались депутати, але мені здається, що це було правильне рішення, тому такий перебіг подій, він надасть можливість розпочати опалювальний сезон без проблем і забезпечити сам найголовніше робітників своєчасної заробітної плати. Йдеться про 32 мільйони гривень, 26 із них – це заробітна плата і 6 – це електроенергія. Опалювальний сезон у нас розпочинається згідно нормативних температур, коли середня добова температура протягом 3 днів не перевищує 8 градусів. Але наразі очікуємо потепління, тому вважаємо, що опалювальний сезон почнеться протягом найближчих тижнів.